13:30 на годинниках і новини на Суспільному. На Сумщині об'єднають Сумську обласну інфекційну лікарню та шкірно-венерологічний диспансер. Відповідне рішення прийняла Сумська обласна рада. Процес реорганізації має завершитися за 6 місяців. Після цього в області з'явиться медичний клінічний центр інфекційних хвороб та дерматології імені Красовицького. Ми існували за рахунок субвенції, але сьогодні гроші йдуть за пацієнтами. Ми об'єдналися сьогодні з шкірвен диспансером з метою поєднати наші зусилля, нашу матеріально-технічну базу, щоб наші, скажімо так, і кадровий потенціал, і матеріально-технічний потенціал, і психологічний потенціал, щоб все це було використано з користю для хворого і з користю, безумовно, для медичного персоналу. Сумчан запрошують на передноворічний обласний ярмарок. Відбудеться такий завтра на площі Незалежності. Цього року свою продукцію представлятимуть близько 80 учасників. Відвідувачі зможуть до свят придбати молочну та м'ясну продукцію, ковбасні, хлібобулочні, кондитерські вироби, живу рибу, мед тощо. Окрім того, там продаватимуть новорічні прикраси та хвойні дерева. Ярмарок розпочнеться з 8 години ранку і триватиме до 14 години дня. У Сумах підбили книжкові підсумки року. Робили це разом. Сумський письменник Владислав Івченко та критикиня та літературознавиця із Харкова Тетяна Трофименко. Почути про те, що захопило чи розчарувало в сучасній українській літературі, до книгарні є зібралося з десяток містян. Рік був для, в цілому для української літератури досить такий плодючий. Успішний, не те, щоб з'явилися якісь такі дуже яскраві нові автори, хоча і є і нові, але, в принципі, ті автори, до яких вже всі звикли, вони вийшли з хорошими книжками. І, ну, і найголовніше, що мені подобається, що це такий досить, як сказати, досить такий широкий вибір. Тобто, хочеш читати українські детективи? Будь ласка, хочеш читати українську фантастику? Будь ласка, хочеш читати там, ну, умовник, там, український жіночий роман? Будь ласка. 2019 рік – це такий рік перемоги жінок в літературі, як на мене. Тобто для мене найсильніші три книжки цього року – це роман «За спиною» Гаськи Шиян про жінку, бойфренд якої пішов в зону військових дій. Це «Добрі новини з Аральського моря» Ірени Карпи, також про долю різних жінок у сучасному світі. І це роман «Доця» Тамари Горіха-Зерня, яка розповідає про жінку, яка живе у Донецьку, яка протистоїть, власне, окупантам саме на тій території. От такі три книжки, дуже різні, насправді, за стилем, за способом подачі матеріалу. Поезія цього року слабша, ніж була, ну, навіть торік. І хоча, в принципі, є досить цікаві книжки там відомих поетів і Катерини Калитко, і Бориса Херсонського, і Мар'яни Савки, і цікаві книжки молодшого покоління, але от такого вибуху, так, який би привернув увагу більшості читачів, цього року в поезії не відбулося. Книгу «Пішки навколо моря» презентував вчора у Сумах чернігівський мандрівник і письменник Олександр Волощук. На презентацію 9-ї книги автора до Центральної міської бібліотеки імені Тараса Шевченка прийшли зо три десятки людей. Половина книги присвячена моїй пішій мандрівці навколо Чорного моря, яку я здійснив 3 роки тому. Але тільки половина, тому що інша частина книги – це інші мандрівки. Це мандрівки європейськими країнами – Польща, Франція, Італія, Данія, Люксембург. Також психологічне дослідження філософія автостопу, інші цікаві речі. До Сум автор книги «Пішки навколо моря» приїздить не вперше. Сашко їхав через Суми і зайшов випадково в бібліотеку щось запитати. І тут йому сказали, що в нас є такий клуб. Ну, дали, звичайно, мої реквізити. Ми зв'язалися і з того часу почали товаришувати. Ну, це було років, мабуть, десь приблизно 7. У мене є всі книги, ну, і зараз я сподіваюся, що він мені її подарує. Я знайомий з Волощуком, мабуть, років 5-6, може більше. Він до нас приїжджав в Суми не один раз. Я давно слідкую за його подорожами в інтернеті, він пише в Фейсбуці. Книжок ще не читав, першу купив, щоб підтримати, а я більш слідкую в інтернеті.
Зараз письменник працює над своєю 10-ю книгою. Вона не про мандрівки, а про жіночу футбольну команду «Легенда Чернігів». У 2020 році Олександр Волощук планує мандрівки Прибалтикою, Латвією, Литвою, Естонією, Фінляндією, Швецією та Норвегією. Юніорська чоловіча збірна України в Киргизстані провела двотижневий навчально-тренувальний збір і міжнародну матчеву зустріч. За її результатами українська юніорська збірна взяла участь у трьох зустрічах, в яких здобула 100% показник перемог. Наша команда перемогла сумісну збірну Ірану та Китаю, збірну команду Киргизстану та команду Узбекистану. Участь у перемогах команди України взяв представник Сумської федерації, вихованець ОДЮ США «Колос» Денис Заплюсвічка. Тренує спортсмена тренер Віталій Орехов. І це була остання інформація. Наталка Гордус о 17:00 познайомить вас з вечірніми новинами. На все добре.